Масове отруєння унаслідок витоку аміаку трапилося у китайській провінції Хубей. Постраждали майже 300 осіб. Інцидент стався у водному господарстві Деянь на озері Хунху, яке є найбільшим прісним водоймищем у регіоні. Аміак використовували для роботи холодильних пристроїв. На місце події прибули пожежні, медики та представники місцевої влади. Співробітників підприємства евакуювали. У кого виявили ознаки отруєння, шпиталізували.